Умови передачі «Містраля» Росії не виконуються. Про це сказав голова французької МЗС в ефірі місцевої радіостанції. Лоран Фабіус пояснив, контракт про постачання корабля Москві не реалізують з очевидних причин. Мовляв, достатньо подивитися, що відбувається в Україні. Крайній термін виконання угоди дипломат називати відмовився. 2011-го президенти Володимир Путін і Ніколя Саркозі підписали договір, за яким Франція виготовила для Росії два десантні вертольотоносці. Однак через агресію Москви на Донбасі та анексію Криму Париж виконання угоди призупинив.